Добрий день, мене звуть Олег Натюк, я керівник проєктів Центру прав людини «Зміна». Наша організація – це одна з найбільших правозахисних організацій в Україні, і вона працює вже більше 10 років. Працює у сфері захисту свободи слова, свободи пересування, протидії дискримінації, попередження тортур і жорстокого поводження, боротьби з безкарністю і підтримує правозахисників і громадських активістів на всій території України, включаючи окупований Крим. А також ми захищаємо осіб, які потерпіли в результаті збройного конфлікту в Україні. Ми проводимо, наша організація проводить інформаційні кампанії, освітні програми. Вона займається моніторингом та документуванням випадків порушення прав людини, готує дослідження аналітичні, добивається змін завдяки національній та міжнародній адвокації. Наша команда доволі велика команда, у нас зараз близько 35 осіб в організації. Очолює організацію Тетяна Печончик. Вона наш лідер. І вона досить вже довго очолює цю організацію від самого початку і була її засновницею. В організації працюють, ну, можна сказати так, що організація складається з різних напрямків і з різних проєктів, які працюють на базі цієї організації. Тобто, наприклад, зараз ведеться декілька проєктів. Це і документування випадків тортур, скоєних в ході російської збройної агресії проти України, це і документування випадків насильницьких зникнень активних громадян, теж скоєних в ході російської агресії. Це раніше був проєкт документування випадків депортації громадян та насильницько переміщених осіб з території. Також у нас є проєкт, який займається захистом правозахисників і громадських активістів, а також журналістів. У нас є редакційна колегія, де щоденно публікуються сайти, де щоденно здійснюються публікації новин, статей, матеріалів, спеціальних сюжетів, досліджень. Тобто у нас дуже таке, знаєте, гармонійне і фахове коло співробітників. І нам є чим гордитися, тому що багато ініціатив нашої організації вже були втілені в життя, і ми активно співпрацюємо з різними органами виконавчої влади в Україні. Ми активно взаємодіємо з іншими правозахисними організаціями, зокрема, входимо в коаліцію правозахисних організацій «Україна. П'ята ранку», куди входять 31 організація. І, власне, ця коаліція була створена від початку повномасштабного вторгнення з метою, щоб координувати зусилля, об'єднувати зусилля навколо системного документування воєнних злочинів. Щоб це і обмін інформацією між організаціями, які, наприклад, в кого які є випадки тих чи інших задокументованих випадків воєнних злочинів. Це і з метою спільних зусиль щодо національної адвокації, щодо міжнародної адвокації цих процесів. Це участь спільно в круглих столах, конференціях, форумах, сайд-івентах за кордоном і в Україні, для того, щоб ця тема була почута, для того, щоб цю тему обговорювали і громадянське суспільство, і органи влади. Звичайно, в цій організації сюди входять ті організації, які дійсно займаються системним документуванням випадків воєнних злочинів і злочинів проти людяності в Україні. Ось, це якщо коротко про організацію. Щодо нашого проєкту з документування випадків тортур, скоєні в ході російської збройної агресії проти України. Ми документуємо воєнні злочини, саме випадки тортур, від початку повномасштабного вторгнення, від лютого 2022 року. І от завершили, власне, дослідження, один з етапів нашого дослідження, це завершили в березні 2023 року. Весь цей час, звичайно, нас підтримував Празький центр громадянського суспільства, і ми йому дуже вдячні, що завдяки цьому центру нам вдалося здійснити декілька польових місій в регіони. Це і Харківська, Херсонська область, це Київська область.
Нам вдалося налагодити тісні контакти з іншими міжнародними правозахисними організаціями, в тому числі зі Всесвітньою організацією проти тортур. Дуже допомогла організація нам в тому плані, що ми розробили з нею спільну методологію документування випадків тортур на основі Стамбульського протоколу. Тобто це таке глибинне інтерв'ю, тобто що це мається на увазі? Це глибинне було розроблене інтерв'ю, яке передбачає яке базується на всіх принципах, методиках цього Стамбульського протоколу. З одного боку, щоб максимально широко розкрити особистість постраждалого, з іншого боку, не завдати їй вторинної ретравматизації, тобто травматизації вторинної. І от, власне, це інтерв'ю, воно стало основою наших всіх досліджень, оскільки на базі цього інтерв'ю потім ми і робили і дослідження, і інформацію використовували в засоби масової інформації, у нас на сайт «Зміна», і проводили соціологічні зрізи в межах нашого дослідження і так далі. Тобто це, з цього треба починати. Ми починали це з методології, з правильних підходів до розробки методичних матеріалів. Оскільки це, по-перше, і для нас важливо, і як для дослідників, і по-друге, ми це не можемо для того, щоб це було предметом подальшого ефективного розслідування, так, і для того, щоб його прийняли наші задокументовані випадки, протоколи, щоб вони були прийняті національними і міжнародними правовими механізмами, вони мають відповідати певним стандартам. І ці стандарти от якраз власне і базувалися на стандартах Стамбульського протоколу. Отже, ми хочемо зараз подякувати також і Марії Квіцінській, це представник організації, Всесвітньої організації проти тортур. Ми з цією організацією досить плідно працювали протягом всього року, і не тільки в напрямку методології розробки методичних матеріалів, а також підготовка спільних звітів і подань міжнародні механізми. Ми подали декілька звітів. Ми подали один спільний звіт «Зміна ОМСІТІ», це Всесвітня організація проти тортур, і медійна ініціатива «За права людини». Звіт під назвою «Україна. Систематичні катування цивільного населення на територіях підконтрольних Російській Федерації» ми подали надіслали спеціальну доповідачу ООН з питань тортур. Також ми надіслали до Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідувань порушень в Україні. Також ми один звіт аналітичний, спільний, зміни, знову ж таки, Всесвітньої організації проти тортур і МІПЛ на тему катування та інші форми жорстокого поводження, вчинені в умовах збройного конфлікту, представниками Російської Федерації на території України подали до універсального періодичного огляду. Це механізм огляду інформації щодо дотримання прав людини у країнах-членах ООН, при Раді ООН з прав людини. 30 задокументованих випадків, які ми задокументували в межах нашої роботи, ми передали до Офісу Генерального прокурора України. На даний час у нас вже є певні відповіді від цього органу, що наші справи, що більшість з цих людей, осіб, яких ми подали, вже були опитані і відкриті відповідні кримінальні провадження по їхніх справах, по інцидентах, які сталися. Так? Ми надалі чекаємо більш глибшої повної інформації щодо ефективності розслідування з боку Офісу Генпрокурора. Зокрема, хочу ще сказати, що ми 4 індивідуальні звернення від постраждалих внаслідок тортур передали до спеціального доповідача ООН з питань тортур. Тобто це заяви від постраждалих осіб, які ми оформили правильно відповідно до стандартів міжнародних і передали з усіма пакетом необхідних документів, з довідками там, від правоохоронних органів там, чи медичних закладів у разі наявності. І потім 3 індивідуальні заяви ми готуємо зараз, і вони ближчим часом будуть передані до Міжнародного кримінального суду. Це теж люди, які постраждали, і вони вимагають справедливості за те, що перенесли такі жорстокі і насильницькі, і жорстокі дії по відношенню до себе з боку
представників окупаційних військ. От. І, власне, ми допомагаємо в цьому так само. І зміна активно долучається, відправляє такі подання в міжнародні механізми. Загалом, але от головним підсумком всієї цієї нашої роботи, яку ми зробили, це було 345 задокументованих випадків загалом тортур. І 300 з них це було здійснено за відкритими джерелами з дотриманням відповідних методик згідно стандарту протоколу Берклі. А інші 45 – це безпосередні глибинні інтерв'ю, розроблені на основі методик Стамбульського протоколу, які ми теж опрацьовували для підготовки нашого аналітичного дослідження. І, власне, от таким результатом нашої плідної роботи був підготовлений зміною і нами ось такий звіт «Катування під назвою «Катування та жорстоке поводження з цивільним населенням на українських територіях, які перебували під російською окупацією», на прикладі Київської, Харківської та Херсонської областей. Власне, тут зібрано все, що ми задокументували в цих областях. Проведена аналітика щодо масштабів, обставин, методів, видів тортур, а також структурних підрозділів Російської Федерації, які були причетні до цього на окупованих територіях. Це дослідження, більш детальніше про нього розповість мій колега Борис Петруньок. Я зі свого боку додам, що ми будемо, я ще хотів сказати, що ми ще надали допомогу. Дуже важливо, щоб людям, які перенесли тортури, була надана як психологічна допомога, так і юридичні консультації. Тобто ці люди, їм постійно потрібна підтримка, фахова психологічна підтримка відповідних спеціалістів. Тому ми намагалися також організувати їм і матеріальну допомогу, і частково надали її, навіть завдяки підтримці цього ж Празького центру громадянського суспільства. І надали психологічну допомогу. Дуже хочу вам сказати один факт, що після того, як ми одній жінці, яка пережила жорстоке поводження, я не буду казати прізвище і ім'я з точки зору збереження персональних даних, і вона після наданої оцієї психологічної допомоги дуже нам дякувала нашій організації за те, що ми робимо такі важливі речі. Що людям, які пережили страждання, що людям, які пережили ці тортури, вони просто необхідні. Просто життєво необхідна розмова з людиною, яка би могла її вислухати, їй допомогти, її підтримати, як словом, так і морально. І ми отримали навіть не один такий зворотній зв'язок, чесно вам кажу. Нам є чим гордитися в цьому плані, тому що ми не те, що гордитися, ми відчуваємо, що ми якось змогли цим людям допомогти. Ми частину себе намагаємося теж вкласти для полегшення страждань цих людей вже після того, як вони перенесли ці випадки тортур. Наша організація намагається робити все можливе, зв'язується з іншими організаціями, які, наприклад, надають психологічну допомогу, юридичні консультації. Будемо шукати, звичайно, нові можливості для матеріальної надання допомоги новим людям, які до нас звертаються, тому що це дуже важливо, підтримка саме. Але ця підтримка має бути не лише з боку громадських організацій і донорів, так? Вона повинна бути, але ще повинна активно сюди і долучатися наша держава. І от, власне, створення отаких програм медичної, психосоціальної реабілітації постраждалих внаслідок воєнних злочинів, вона вкрай необхідна зараз нашій державі. І люди, які отримали б таку допомогу, вони б набагато краще себе могли відчути вже після перенесених цих страждань, вже в короткій перспективі. А так воно зараз, бачите, дуже складно в цьому плані. І, на жаль, немає механізмів, які би гарантували проведення таких медичних і психологічних експертиз, причому безкоштовно. Бо ще одна проблема є та, що в людей просто немає коштів. Вони говорять не те, що вони не хочуть провести цю експертизу, піти на обстеження, на системне лікування. У них просто на це немає елементарно коштів.
І от, власне, вони з цією бідою один на один справляються самі. І часто навіть не говорять, у нас багато випадків було, що люди навіть нікуди не зверталися після перенесених травм. Не зверталися по декількох причинах. По-перше, боялися, коли ще була окупація цих територій, боялися звертатися в місцеві відділки там, поліції, медичних закладів, оскільки боялися ризику повторного незаконного затримання і повторення тих же тортур чи жорстокого поводження, яке вони перенесли. Тому що часто бувало, що органи обмінювалися між собою інформацією з російськими окупаційними підрозділами, там же ж були люди вже, якби, і вони могли просто інформацію про цю людину, знову ж таки, передати не в ті, як то кажуть, вуха, так, і вони боялися це робити. А потім уже є ж такий період, що от прийшов деякий час, там 3 місяці, 4 місяці після того, як в окупації побувало цей населений пункт, і вже після того дуже важко буде довести людині, що вона перенесла оці травми, і це потрібно додаткові експертизи проводити і так далі. Тому що це є ще одна проблема, яку потрібно вирішувати, це саме імплементація цього Стамбульського протоколу в національне законодавство. Щоб можна було відразу по факту виявляти, правильно фіксувати травми людські, так, відповідно до Стамбульського протоколу, тому що це забезпечить їхню подальшу подання в будь-який міжнародний правовий механізм. Зараз без цієї інформації, без правильно зафіксованих медичних тілесних ушкоджень та медичної експертизи дуже важко, наприклад, подати в той же комітет ООН проти катувань. Або в інші такі органи, які саме вимагають цього на міжнародному рівні. Тому краще це питання піднімати і говорити про це, піднімати цю дискусію, залучати відповідні органи, ми над цим працюємо, для того, щоб це коло було широким для дискусії, залучати сюди відповідні профільні правоохоронні органи, громадянське суспільство, відповідні національні міжнародні правові механізми, щоб в результаті ми могли виробити механізм для підтримки жертв катувань в Україні. Ну і я думаю, колега зараз Борис по звіту вже більш детально поговорить, які види, аналітику проведе загалом цього дослідження, яке ми готували. Перед тим, як ми перейдемо до звіту, хотів уточнити, ви сказали, що подавали в ООН, різні інстанції ООН. Якщо загалом, наскільки ООН сприймає ці ваші подання і наскільки позитивним є відгук з їх боку, наскільки це зараз працює? Дивіться, я вам так скажу, що насправді є органи, які вони не ухвалюють, є органи, які не ухвалюють правових рішень, так би мовити. Так, це, наприклад, та ж Міжнародна комісія ООН з розслідувань порушень в Україні. Це той же спецдоповідач ООН з питань катувань. Це, наприклад, той же універсальний періодичний огляд, так. Вони, на жаль, вони є правовими, вони не приймають правові рішення, але підтвердження факту порушення уже справи ними, так, воно привертає увагу до масштабу злочинів на міжнародному рівні, так, і на національному так само. А значить, воно приведе до необхідності покарати винних. І в подальшому може бути певною мірою використано механізмами саме з притягнення до відповідальності, такими ж, як і Міжнародний кримінальний суд. Ми розуміємо, що справи будуть не так швидко розслідуватися, очевидно, по-перше, через масштаби таких злочинів, які зараз відбуваються в Україні, їх десятки тисяч. Ми маємо статистику Офісу Генпрокурора, і станом на сьогодні на сайті там близько 85 тисяч воєнних злочинів. Тобто це можна зайти і подивитися на офіційну сторінку прокуратури. Так? З них і воєнні злочини, і злочини проти держави і так далі. Тобто всіх зараз стільки злочинів. У нас в країні виявило 52 катівні Національна поліція України. Тобто можна собі тільки уявити, скільки ще катівень
знаходиться на окупованих територіях, які ще не звільнені українськими військами. І ми ще не знаємо про масштаби злочину на тих територіях. І дуже важливо продовжувати такі дослідження, їхати на ті території далі, документувати ці випадки. Тільки тоді ми, і от, власне, після того, як оці механізми, там, де ми можемо зараз, уже зараз подати справу про випадки тортур, я ж кажу, це тільки от ті механізми, які нам це дозволяють. Це і комісія ООН з розслідувань порушень в Україні, спецдоповідач ООН проти катувань, з питань катувань. Це і універсальний періодичний огляд, можливо, це моніторингова місія. І, власне, і ми подаємо також і в МКС індивідуальні звернення. Просто питання, скільки на це піде часу, це дійсно дискусійне питання, і ми не маємо на це відповіді. Я знаю, що деякі справи в Міжнародному кримінальному суді по декілька років тривають. Ну, давайте будемо чесними і відвертими. Але якщо от усі механізми долучаться до цього процесу, якщо ми подаватимемо одночасно і туди, і в міжнародні, і в національні, і знову подаватимемо, і знову знаходитимемо цих людей і подаватимемо, я думаю, це в результаті приведе до того, що наша проблема вийде на передній план. І от саме ті масштаби, які вчиняє Російська Федерація злочинів України, про них будуть говорити і в світі, і застосують санкції, і не тільки санкції, і притягнуть в межах Російську Федерацію, притягнуть до відповідальності в межах майбутнього створеного спеціального трибуналу при ООН. І дуже ми на це сподіваємося, що так і буде. Зрозуміло. А давайте повернемось до стандартів. От про Стамбульський протокол, про власне Берклі протокол. Було б цікаво почути, наскільки у вас відрізняється підхід роботи взагалі від того, як, наприклад, працюють журналісти-розслідувачі, і як ці протоколи впливають на вашу роботу, якщо порівнювати з кимось іншим, хто так само має дотримуватись цих протоколів, але не є правозахисною організацією. Ну, ви розумієте, так? Так, так. Я можу прокоментувати, якщо ти. Якщо. Ти по Стамбульському? Чи? Я можу прокоментувати це питання, якщо ти хочеш. Значить, доброго дня. Мене звати Борис Петруньок, я аналітик і документатор Центру прав людини «Зміна». І ми, як уже сказав мій колега, останні кілька місяців дуже активно опрацьовували питання тортур. Ми документували, збирали свідчення людей, які постраждали, опрацьовували і всю іншу наявну інформацію, намагалися її оформити ось в цей документ, який зараз лежить в мене на столі. Це аналітичний звіт, це дослідження, просто для того, щоб зрозуміти, власне, що відбувається на окупованих територіях і чому тортури настільки поширені, і про що ми, власне, говоримо. Про те, які стандарти ми використовували і чому. Що таке Стамбульський протокол? Стамбульський протокол, для того, щоб було зрозуміло, це документ, який фактично визначає, яким чином треба з людиною спілкуватися, з людиною, яка постраждала від катування. Тобто, наша задача, в чому відрізняється від журналістів? Журналіст описує історію певного випадку. Він пише цю історію так, щоб його аудиторії, щоб його читачам це було цікаво і зрозуміло. Так? Ми робимо трошки інше. Документування означає збір свідчень, фактично, да, про потенційно скоєний злочин. Ми не перебираємо на себе функцію прокуратури чи функцію слідчих органів. Ми не встановлюємо кінцевий статус людини в певному злочині, чи вона постраждала, чи вона свідок. Але ми бачимо потенційне порушення, і ми повинні зібрати максимально доступний для нас обсяг інформації про це порушення. Тому, власне, Стамбульський протокол, як певний міжнародний стандарт, прийнятий ООН, він визначає те, яким чином ми вибудовуємо діалог з людиною, яка постраждала. Наша перша задача, по-перше, це не травмувати цю людину повторно. Про це вже сказав мій колега. Це дуже важливо, тому що це дуже травматичний досвід, і його повторення і повторне проговорювання для людини, звичайно, може бути дуже травматичним. Наше завдання – створити певну таку довірчу атмосферу і ставитися до людини, з якою ми говоримо, з якимось співчуття, це певне розуміння того, що з нею відбулося. От. Але при цьому ми повинні зібрати максимальну кількість свідчень, які будуть максимально достовірними. Тобто про те, що відбулося, коли відбулося, за яких обставин, хто потенційно до цього міг бути причетний, про що конкретно йде мова в кожному конкретному випадку. Тобто ця робота, вона ближче до роботи, напевно, прокуратури, ніж до роботи журналістів.
І от, власне, як уже Олег сказав, з нашими колегами на підставі Стамбульського протоколу як певного стандарту загальноприйнятого міжнародного, ми розробили свої установчі документи в проєкті. І люди, які говорили там з людьми, з постраждалими, з потерпілими, вони розуміли, яким чином вони вибудовують цю комунікацію і для чого, яка в них кінцева мета. Тобто це не просто розповісти історію, з цього може бути зроблена історія. Ну, тобто це також є історія. Да? Цю інформацію так само журналісти наші можуть використовувати, якщо на це є згода людини, з якою ми говорили. Але ми загалом переслідуємо іншу мету, ми переслідуємо мету збору свідчень максимально можливо. Щодо протоколу Берклі. Протокол Берклі – це так само документ, розроблений юридичною школою університету Берклі, представлений в ООН. І, власне, цей документ, він визначає, яким чином інформація у відкритих джерелах, ну, тобто в соціальних мережах, в ЗМІ, може бути адекватно зібрана, проаналізована з тим, щоб вона потім була використана в розслідуванні, в офіційному. Ми знаємо, що в відкритих джерелах інформації дуже багато відомостей, свідчень, будь-яких даних. Їх величезна кількість. Так? Зараз є оця специфіка того, що називається осінтрослідуваннями. Так? Розслідуванням з відкритих джерел – це розвідки величезні кількості використовують, тому що інформації дуже багато. І якщо ми належним чином ми знаходимо, фільтруємо цю інформацію, ідентифікуємо, що вона коректна і вона нам може бути корисна, ми повинні її належним чином зібрати, зафіксувати так, щоб потім це максимально можливо могло бути використано в процедурах слідства. Ця інформація, звісно, вона є додатковою. Вона, ну, тобто, дослідження базується завжди, і свідчення завжди базуються на живих свідченнях постраждалих. Але в тих випадках, коли ми можемо, ну, в нас фізично може не бути можливості зібрати, може не бути можливості зібрати весь обсяг інформації, яку би ми хотіли зібрати. І в цих випадках нам інструментарій протоколу Берклі і інформація з відкритих джерел нам приходить на допомогу. І також я хочу сказати ще, що власне для цілої дослідження інформацію в відкритих джерелах дуже важлива, тому що ми маємо можливість вибудовувати дослідницькі гіпотези і потім їх перевіряти на широкому масиві даних, які ми просто фізично не можемо зібрати, тому що ми обмежені в своїх ресурсах, в кількості, банально, в кількості співробітників, в можливостях виїзду на місця тортур і спілкування з певними конкретними людьми. Ну, тобто, обмежень багато, але ми просто намагаємося робити свою роботу добре і намагаємося там, де ми можемо, допомогти органам слідства і міжнародним структурам, які працюють в Україні, і нашим національним слідчим просто, що називається, підставити їм плече і просто допомогти там, де ми можемо це зробити. Уточнення хотів щодо роботи по протоколу Берклі. Так. Я так розумію, ви берете багато інформації, як ви кажете, з відкритих джерел, в тому числі ЗМІ. Так. Чи працюєте ви з якимись ЗМІ напряму? Чи є у вас якісь... У нас, справа в тому, що, власне, специфіка роботи з відкритими джерелами, вона така, що ми відбираємо дуже часто випадки по якихось кейсах. Ну, тобто, от конкретний випадок, який нас в певний момент цікавить. Це може бути певна історія певної людини. Або це можуть бути певні обставини катування в конкретному місці, тобто те, що називається катівною, або якийсь інший випадок. І задача дослідника, того, який працює з алгоритмами протоколу Берклі, його задача зібрати по конкретному випадку, який його цікавить. Ну, тобто людина, яка працює, зараз такий відступ трошки, людина, яка певний період працює в цій темі, да? Аналітик наш, у нас аналітикиня наша Вікторія, наприклад, яка працювала, вона розуміється уже досить добре на тематиці, на цій і на цій проблемі, щоб зрозуміти, яка інформація в кожен конкретний момент потрібна. От. І, власне, тому, коли ми знаходимо певний кейс, та, ми під нього можемо збирати інформацію. У вас є історія певної людини або історія певного місця катування. Ви можете з різних джерел, максимально надійних і максимально наближених до першого джерела, збирати ту інформацію, яка вам потрібна. Тобто це історія людини, яка дублюється з кількох джерел, або яка могла бути навіть нами опитана. І ми можемо додатково якусь інформацію збирати про цей випадок. Якщо це, наприклад, місце катування, то ми можемо збирати інформацію про це місце катування в різних джерелах інформації, в тому плані, що зафіксувати його на фото.
наприклад, з різних ракурсів, різні, де там що власне відбувалося. Звісно, це додатковий інструмент, це допоміжний інструмент великою мірою. Але з огляду на те, що ми не можемо фізично бути присутніми в усіх підвалах, одразу після звільнення території, там є офіційні процедури, є люди, які безпосередньо цим займаються, тому що вони слідчі. Є Національна поліція, Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки. Але тим не менше, для аналітичної роботи це дуже важливо. І для роботи в плані доказування, як додаткове джерело інформації, додатковий аргумент. І те, що нам самим власне, допомагає вибудувати загальну картину. Ну, от, десь таким чином це все працює і так це побудовано. Зрозумів, дякую. Давайте тоді повернемось до звіту. Так. Розкажіть трохи про звіт, яка його була, коли ви його починали, яка його основна була мета і на якому етапі, можна сказати, досягнення цієї мети зараз цей звіт? Ну, загалом я можу сказати, що підготовка таких аналітичних документів, таких досліджень, вона дуже важлива, тому що вона, ну, ми повинні пояснити, що відбувається. Ми можемо говорити, що відбуваються масові злочини проти людяності чи воєнні злочини, але це дуже часто нічого предметно не говорить до певної аудиторії, загалом до людей, і до української аудиторії, і до міжнародної. Тобто є якісь злочини, вони відбуваються. На жаль, це дуже погано, це дуже сумно, але чому це важливо, власне? Чому ми про це говоримо? Це в якоюсь мірою про це говорять журналісти, але з своєї оптики, да? Коли розповідають історії. Ми, насправді, коли робимо аналітику, ми намагаємося зрозуміти, власне, що відбувається, чому це так відбувається, для чого ми повинні до цього привертати фокус суспільної уваги і фокус міжнародної аудиторії і журналістів, для чого, чому це важливо. В певною мірою, ми коли робили цей документ, я коли його оформлював, я коли писав тут якісь, я намагався зрозуміти просто логіку поведінки цих російських військових, щоб зрозуміти, а що ми можемо очікувати далі. Чому вони самі себе так ведуть? Чому ми говоримо про масові випадки злочинів воєнних і злочинів проти людяності? Чому, власне, катування, тортури – це не ексцес виконавця і це не якась певна випадковість, яка характерна для конкретного підрозділу, який веде себе неадекватно? А загалом, чому це системна практика? Чому? Це дуже такі складні питання і це робота досить специфічна і затратна, і інтелектуально, і емоційно, і морально, напевно. От. Але, власне, от ми повинні були дати відповіді на ці питання, щоб ми не просто документували злочини. І Олег сказав, ми продовжуємо це робити. Ми продовжуємо документувати ця кількість історій, яка в нас на сайті так само освітлюється, і та кількість протоколів, які в нас постійно з'являються, тому що ми постійно говоримо з людьми, колеги наші говорять з людьми, вони їздять в місії. От зараз їх там немає, я не знаю, насправді, можливо, вони теж поїхали десь. От. Вони постійно десь перебувають і постійно кимось говорять. Але просто сам цей масив для прокуратури це добре, для міжнародних слідчих органів це добре, але ми повинні це показувати в плані того, що відбувається і для чого. От на ці питання ми намагалися дати відповідь у цьому дослідженні і загалом просто проаналізувати, про що ми говоримо, коли ми говоримо про тортури цивільних. Ну і певним чином, я думаю, що нам це вдалося, тому що ми проаналізували поведінку російських підрозділів, наскільки ми могли зробити це з тих свідчень, ми вже власне говоримо, що ми брали це зі свідчень людей, з якими говорили, наскільки ми змогли проаналізувати поведінку цих підрозділів. Я можу перейти десь до суті, якщо, власне, може ще якісь загальні питання будуть? Ну, можу ще одне таке питання. Типу, як уточнення, ви спілкуєтесь як зі свідками, так і з жертвами, але цікаво, чи є кейси, в яких вам доводилось спілкуватись з полоненими, які, можливо, були фігурантами цих справ? Ну, справа в тому, тут специфіка термінології дуже важлива. Про це ми говоримо те, що ми говоримо про заручників насправді. В нас звіт наш сфокусований, ну так вийшло, що він сфокусований на цивільних людях. Тобто це не військовополонений. Я мав на увазі, якщо це російський військовополонений, який в нашому колоні знаходиться, і він, можливо, є фігурантом певних справ, які у вас є. Ще раз. Ми не говорили з військовополоненими, ні з якими взагалі. Ми не говорили з комбатантами. Ми говорили з цивільними постраждалими. Формально вони не мають взагалі статуса полоненого, вони заручники. Їх не можна брати в полон, в принципі. Те, що робить Росія, коли їх затримує і захоплює, це незаконно, в принципі. Ми говорили з цивільними,
Мені складно говорити зараз про полонених, військовополонених і специфіку спілкування з ними, і специфіку доступу до них, і тим більше російських полонених в українському полоні. Це абсолютно не наша зараз сфера, ну, це абсолютно не стосується. Я можу додати по військовополонених. Дивіться, ми спілкувалися, коли були у польовій місії, з мамою такого військовополоненого. Не з полоненим, а він був прикордонником, військовослужбовцем. Українським. Його взяли в полон росіяни і перевезли на територію туди Ростова і туди далі. Тобто я не буду уточняти зараз про це. Які підходи, які вас цікавлять ці? Ну, я вам скажу так, що до військових в полоні там ставляться надзвичайно жорстоко. Вибачте. Але не менш жорстоко, ніж ставляться до тих же ж колишніх військовослужбовців в Україні, атошників, людей з проукраїнською позицією, патріотів, тих, хто говорить українською мовою. Тобто, от, власне, я тут навіть не бачу різниці. Те, що мені розповідали з життя цього хлопця, що він пережив в цьому полоні в Росії, так? І що розповідали нам наші постраждалі, які на території України знаходились, не військовополонені, а звичайні цивільні громадяни, просто зі своєю якоюсь проукраїнською позицією, а навіть і без неї, якщо вони просто випадкові були, як то кажуть, випадкові жертви, так? Я вам скажу, що масштаб і рівень, він майже не відрізняється. Звичайно, що відрізняється тільки час, тому що військовополонених в Росії тримають надзвичайно довго і дуже важко їх звідти визволити. Так? І він вийшов тільки під час обміну полоненими, і це було ще в січні місяці, і це було ще на початку січня, тобто він пробув в полоні більше, ніж 8 місяців. І оцей час, він, звичайно, став причиною його жорстокого поводження і катувань над цим хлопцем, так? І за цей час він пережив дійсно набагато більше тортур і поводження, ніж переживали там деякі постраждалі в Україні, тому що як їх тримали там не так довго часу, не 8 місяців, там бували випадки по 3 місяці, по 4 місяці, так. Ну але от саме якщо говорити про військовополонених, то поки не буде оцього обміну, поки він не відбудеться, то людина буде піддаватися постійним стражданням. І це такий факт, який відрізняє, от, на мою думку. Я зрозумів. Я просто, мабуть, трошки не... Ну, це угу. Теж дуже цікаво, різницю між полоненими і цивільними, так. Некомбатантами, як ставлення, так далі. Але я хотів просто дізнатися від вас, чи є таке, щоб ви спілкувалися з тими російськими військовими, які, можливо, вчиняли ці злочини. І як от, наприклад, цей відомий кейс з Медведєвим, колишнім вагнерівцем, який втік в Норвегію, він засвідчив там на якихось своїх відео, що він вчиняв військові злочини, але, наскільки я знаю, прокуратура наша досі в нього свідчень не намагалася взяти. Чи є якісь кейси, щоб ви знаходили такі? Ну, на жаль, я можу вам сказати зараз з цього приводу. Дивіться, це трошки ми можемо вийти потім на іншу зараз проблему, але справа в тому, що ідентифікувати причетних до цих злочинів росіян в конкретних випадках, ми ж говоримо з постраждалими, правильно? Постраждалі певним чином, звісно, що ми націлені на те, щоб постраждалі максимально, наскільки вони це бачили, змогли якимось чином їх ідентифікувати, тих людей, які їх, наприклад, катували. Це зазвичай дуже складно. Це ми можемо поговорити потім, коли ми будемо описувати там підрозділи, які були причетні або що, та. Але загалом це дуже складно, росіяни масово в них ховаються. Вони розуміють, що вони вчиняють злочини. Вони використовують масово балаклави або якісь маски, закривають обличчя. Вони можуть спеціально, тримаючи полонених з мішком на голові, з закритим обличчям, встановлювати бар'єр оцей для візуального контакту, в принципі, будь-якого. Нам говорили, наприклад, ще про те, що вони можуть спеціально намагатися змінювати акцент російської. Да? Вони можуть цілеспрямовано не використовувати, не називати один одного по імені або навіть на позивні були такі випадки. От. Тому вони намагаються максимально заховатися. Ідентифікувати їх складно, ідентифікують їх дуже часто контекстно за спільним досвідом перебування в місці полону, коли одні й ті самі росіяни допитують різні, і катують різних цивільних, і вони, ну, це певний пазл наче складається, коли ви говорите з різними людьми, вони говорять про одного і того самого російського
російського військового. І ти в певний момент усвідомлюєш, що це одна і та сама людина, просто якісь характеристики її, ну, зовнішності, зросту, там, акцент, або просто особливості поводження. Ну, ви розумієте, якщо людина говорить про один і той самий вид залякування, наприклад, з використанням зброї, то швидше за все це вчиняла одна й та сама людина, тому що в неї просто, ну, от є певна специфіка такої поведінки. Ці всі речі ми описували в протоколах. Ми дуже сподіваємося, що це допоможе нашим слідчим, які будуть фахово уже знаходити, намагатися ідентифікувати. З того, що ми знаємо у відкритих джерелах інформації, журналісти наші в Балаклії, в Харківській області вже окремих росіян ідентифікували, які були причетні. Чи ці випадки стосуються конкретно наших постраждалих, я сказати, на жаль, не можу. Я дуже сподіваюся, що їх встановлять всіх по можливості і що ми їх притягнемо до відповідальності. Тому що, знаєте, воно зло завжди має конкретне ім'я. Мені дуже не подобається зараз такого ніби менше, що це війна Путіна проти України. Це не війна Путіна, це кожен конкретний російський військовий, от звичайний хлопець десь середньої полоси Росії, в якого є там тато, мама, можливо, дружина. А тут він приходить і веде себе як просто, ну, я не знаю, як це пояснити взагалі. І тому відповідальність, вона завжди, ну, персональна в цьому випадку. Я сподіваюся, що ми допоможемо їх ідентифікувати, цих злочинців. Це, зазвичай, дуже складно. Потерпілі пережили шок, і їм іноді складно про це говорити. Вони могли не звернути на це увагу. Росіяни додатково ховалися. Але, тим не менше, ми, ну, намагалися зробити все, що в наших силах, щоб з цим допомогти. Цілеспрямовано з якимись російськими воєнними злочинцями ми не спілкувалися, тому що це не було нашою метою. Ну, тобто, в мене не було мети знайти російського військового злочинця і запитати його, що він робив. Ми говорили з потерпілими більше. Отак. Я зрозумів, дякую. Давайте тоді перейдемо вже безпосередньо до звіту. Та... Угу. Ну, загалом, те, що я хотів би сказати одразу. В нас звіт, він складається ніби з таких кількох частин, і ми, ну, він хронологічно побудований, власне, тобто ми в тому, про як розгортався цей великий конфлікт, відкрита велика війна після лютого 22-го року, ми десь так і дивилися одразу на Київщину, як місце, по якому ми можемо ідентифікувати певний умовний перший етап, да, періоду десь березня 22-го року, і потім Харківщину і Херсонщину, як територію, на якій, яка до сих пір залишається окупована великою мірою. І загалом я хочу сказати, що ми побачили те, що найбільш лякає, ми побачили велику кількість подібностей, що, власне, свідчить про те, що це явище тортур системне. Тобто, коли у вас випадки тортур повторюються, і повторюються практики, і повторюється логіка поведінки різних російських підрозділів в різних містах, на різних територіях, але вони ведуть себе однаково, це говорить про те, що це певна політика. І вона заохочується, і вона усвідомлено підтримується певним рівнем військового і, можливо, військово-політичного керівництва. Це предмет подальшого доведення в судах, звісно, але ми це бачимо і ми повинні про це говорити. Перше, на першому етапі ми говоримо про Київщину, тому що Київщина в нас виступила певним референтом, певним референтним значенням. Це місце, яке було, ці місця, ці населені пункти, в яких ми були, вони були звільнені протягом березня 22-го року, тобто за місяць після початку великого широкомасштабного вторгнення. Але уже в цих населених пунктах ми побачили випадки тортур. До них часто були причетні російські підрозділи, які безпосередньо воювали. Тобто ми розуміємо, що перший етап війни – це дуже активні бойові дії, величезна кількість артилерійських обстрілів, бомбардувань з авіацією і будь-яких інших речей, величезна, дуже інтенсивна війна. Тим не менш, росіяни вже в той момент, вони почали вчиняти терор проти цивільного населення, просто коли побачили рівень спротиву цивільного населення. Цивільне населення, з того, що ми бачили на Київщині, було готове протистояти окупації в різних формах. Ну, тобто, цивільна особа в різний спосіб може протистояти окупації. Це може бути будь-яка форма пасивності. Їй не обов'язково брати зброю в руки. Це може бути будь-яка форма пасивного спротиву, саботажу, неповідомлення окупаційним підрозділам якоїсь інформації, яку вони хочуть. Ну, тобто будь-що. Коли вони побачили тотальну недружність цивільних до себе, тотальний оцей спротив, вони в певний момент злякалися
коригувальників так званих, злякалися інших речей. І тому, власне, це вилилося в ту, ну, як нам здається, як дослідникам, це вилилося в ту агресію, яку ми побачили на Київщині, в ту велику кількість позасудових вбивств і загалом величезної жорстокості і воєнних злочинів, які ми побачили в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в менших населених пунктах. Нам дуже про ці свідчення, які ми говоримо, на Київщині, вони були часто контекстними, тому що це просто нам люди розповідали про випадки закатованих до смерті. Тобто людей, яких вбили, але при цьому перед цим ще катували. У нас були випадки людей, які пережили тортури і вижили. Але тут якраз ситуація в тому, що російські підрозділи, вони були не готові до захоплення заручників певною мірою. Вони не розуміли, військові підрозділи, що вони мають робити з цивільними заручниками, коли вони захоплюють їх в полон. У них не було розуміння, де їх утримувати, як їх утримувати, для чого вони їм в принципі. Тобто, про що їх можна допитувати. Це просто був страх і просто якась, ну я не скажу, це ненависть, це не ненависть, це просто страх і розуміння того, що будь-який цивільний, умовно, для тебе є загрозою, розумієте? Ну, тобто, це от така ситуація. І тут уже в цій ситуації ризики для цивільного населення серйозно посилювалися, просто тому, що дуже підвищувався ризик просто вбивства. Якщо ти не знаєш, що робити з полоненими, якщо ти не знаєш, де їх утримувати і для чого, то їх, пробачте, будь ласка, їх простіше, напевно, вбити. Тому ми побачили велику кількість агресії отакої, частково спонтанної, частково продуманої, але це просто агресія проти цивільного населення. Нам розповідали про людей, яких вбивали на вулиці просто через те, що в них були рибацькі оці куртки, які дуже віддалено камуфляжні і схожі на військовий одяг. І тобто це були старші люди, яких просто могли вбити десь на подвір'ї або на вулиці. Людям забороняли виходити з будинків, тому що вони могли побачити російську техніку і десь передати. Тому вони фактично були ізольовані, і будь-яке пересування несанкціоноване по вулиці могло бути причиною агресії. Будь-які, ну, будь-що фактично, будь-яка, те, що могло сприйнятися російськими військовими як провокація, це була просто немотивована агресія. Про що ми говоримо далі? Десь уже орієнтовно з квітня 22-го року, з травня 22-го року, росіяни, розуміючи, в якій ситуації вони опинилися, вони почали так звані фільтраційні заходи. Коли ми говоримо про фільтрацію, що таке фільтрація? Фільтрація – це коли вони намагалися виявити людей, яких вважали для себе найбільш небезпечними. І потім цих людей відбирали, забирали і незаконно утримували, і вони піддавалися тортурам. Серед таких людей ми виокремили кілька категорій, про це вже починав говорити Олег раніше. Перша така категорія – це колишні військовослужбовці. Це люди, які могли бути ветеранами АТО, або просто мали досвід користування зброєю, ну, тобто мали якийсь певний рівень підготовки військової. Їх затримували цілеспрямовано. От до них просто приїжджали конкретно після того, як їх на підставі чогось ідентифікували. Ну, тобто, коли або на підставі доносу, або на підставі якихось документів, або в інший спосіб до них приїздили. Так само це могли бути активісти або волонтери. Політичні активісти, проукраїнські. Могли бути волонтери, не обов'язкові військові волонтери. В нас були випадки, коли це цивільні волонтери, люди, які розвозили продукти місцевим мешканцям, але вони постійно проїжджали через російські блокпости. Вони знали, де ці російські блокпости. Вони постійно їздять, вони привертають до себе увагу, до них приїжджають і могли так само їх забирати. Це могли бути підприємці. Окремі підприємці нам говорили, що були випадки вимагання викупу за людей, за підприємців. Це могли бути представники місцевого самоврядування, тому що представники місцевого самоврядування так само знають ситуацію в громаді, знають, хто живе, де живе, яка кількість військовозобов'язаних, наприклад, в селі чи в селищі, хто активний, хто волонтерів. Ну, тобто, тому ці люди для них становили цінність. І загалом це могла бути будь-яка людина, неформальний будь-який лідер, який активно десь проявив свою проукраїнську позицію. І, звісно, ми так само не забуваємо про те, що випадки стихійного затримання людей, вони так само були дуже поширеними. Тобто просто на блокпосту на вулиці, або побачили, що людина користується телефоном, і це привернуло до себе увагу, або були випадки облав з вилучення зброї мисливської в цивільних людей, і так само їх могли затримувати. Тобто спектр дуже великий, і ну, це, тут ми так само говоримо про продуманість і про системність, звісно, що. От. І, власне, ситуація досить парадоксальна, можливо, але вона насправді така і є, що ті території, які в певний момент були віддалені від лінії фактичного фронту, да, від активного бойового зіткнення, в росіян вивільнялися сили,
для проведення оцих, по суті, поліцейських, фільтраційних, каральних заходів. Тому люди, які ніби перебували у відносній безпеці, тому що до них не прилітали артилерійські снаряди, тим не менше вони стикалися з більшим ризиком оцього терору на місцях. От. З приводу, значить, що ще з приводу можна сказати цих категорій людей? Будь-які, якщо відбувалося перехрещення кількох категорій, ну, тобто, якщо людина колись була там, має родичів військових, наприклад, і при цьому активно волонтерила, і при цьому десь заявляла про публічно про свою проукраїнську позицію, ризики для неї зростали. Зрозуміло. О, тобто, чим вона більш відома, і чим вона більш активна, і чим вона більш привертає до себе увагу, ризики для неї зростають в питанні тому, що, власне, як інтенсивності, да, інтенсивності, якщо це можна так сказати, звісно, я перепрошую, інтенсивності цих тортур. Плюс нам люди дуже часто говорили, що вони намагалися зробити це певним таким масовим явищем, особливо в невеликих населених пунктах, коли в селі могли перевіряти всіх чоловіків на наявність слідів від використання зброї. Ну, тобто, якщо невелика кількість людей живе, їх могли перевірити всіх. В одному місці нам говорили, що через підвали пройдуть всі. Ну, тобто вони цілеспрямовано намагалися просіяти максимально можливу кількість населення. Тому це насправді дуже страшно. І тут ми говоримо про системність і таку скоординованість на рівні не просто військових керівників, а політичних керівників, напевно. Ще що ми можемо сказати з приводу цього? Якщо, то я можу сказати, наприклад, про типологію місць утримання і, власне, про що ми говоримо. Да? Дивіться, ми говоримо, по-перше, про стихійні випадки жорстокого поводження і тортур. Тобто, це коли російський підрозділ стикався з цивільними і в певний момент він міг себе вести агресивно. Таке дуже часто траплялося. І тобто це певний стихійний випадок, ну, тобто могли стихійні бути випадки побиття, там, нанесення якихось ударів, або якихось залякувань, або погроз ще чого будь-чого. От. Але от коли ми говоримо про фільтрацію, то це вже спланована відбір цих людей, і це в цей момент тортури починають використовуватись як інструмент. Як інструмент допиту. Тому що людей, коли утримували, оці, коли ми говоримо про катівні, да, то це місця тривалого тримання людей. Людей, яких забирали, їх тримали в таких місцях. Тобто, от це, коли ми говоримо, що 52 катівні знайшли в Україні, це не значить, що це 52 місця, де були злочини тортур. Їх було значно більше. Просто місця, де людей тримали постійно і катували, поки що їх ідентифікували таку кількість. Їх може бути більше. Якщо ми певним чином рамку визначення розширимо, їх уже зараз буде більше. То навіть за нашими даними їх більше. Їх, ну, тобто це така дуже умовна категорія. Але, власне, тортури, вони тут використовувалися як інструмент допиту. І коли ми говоримо про катівні, то тут тортури використовуються як інструмент допиту. І оце теж найбільш страшно, тому що люди говорять, що допит без катувань – це певна аномалія. Це, тобто, усталена така загальна практика по цих місцях. Те, як ми визначаємо катівні, це така плаваюча категорія, просто тому що, умовно, підвал, де могли допитати 4 людей і катувати, а після цього не допитувати нікого, то це вже ніби і не зовсім катівня, та? Якщо в інших місцях могли пройти 50 людей або 100. Але таких місць насправді було дуже багато. І те, що там 52, це не означає, що це всі, які є. Їх було набагато більше. Провиди катування. З приводу тримання, ну так, ми ще можемо сказати, що були дуже складні умови тримання. З те, про що ми говорили, самі умови тримання, вони вже можуть бути оцінені як жорстоке поводження і тортури самі по собі. Провиди тортур. Ну, на цих речах я не хотів би дуже детально зупинятися, тому що це складна дуже тема, але ми зазвичай говоримо абсолютно про побиття різні, абсолютно різні, і руками, ногами, різними палицями, зброєю і всім іншим. Ну, тобто, тут вони тільки від фантазії залежало російських цих виродків. І так само ми говоримо про масові випадки катування електричним струмом як інструмента допиту. Просто тому, що ця практика, вона, теж якщо я можу так звісно сказати, вона дозволяла росіянам варіювати міру страждань і ще й використовувати це як залякування. Тобто, тому для них це було, ну, в лапках дуже зручно під час допиту. Але так. Електричний струм, так. Наскільки це поширено було? Бо я особисто був як тут на Харківщині, угу, в таких місцях і чув про, так, використання.
так само і в Херсоні. Так. Так. Наскільки ви з вашого досвіду бачите поширення цього? Тут справа в тому, що певні види тортур, ми ще можемо до цього теж дійдемо, вони були, могли бути пов'язані з певним підрозділом, да, який їх застосовував. І дуже часто, коли ми говоримо, наприклад, про ФСБ, які виконували поліцейські функції, і про, власне, для чого цей, для, ну, в які моменти використовувалися тортури. От під час допиту електричний струм був дуже поширений. У нас були окремі навіть випадки, коли людину не били фізично, але при цьому катували струмом. Тобто це такий загальний елемент допиту. Ну, тобто допит просто як бесіда, він не відбувається. Він відбувається з електричним струмом, на жаль. І цей вид тортур, він ще, власне, ну, він дуже травматичний для людей, які постраждали, і він просто, вони просто цього ще й боялися, розумієте? Ну, тобто, це як інструмент залякування так само. Я не хочу говорити про інші. Були інші види тортур, жорстокі так само, не менш жорстокі. Були величезна кількість психологічних, ну, те, що ми можемо характеризувати як психологічні тиски тортури, різні форми залякування, імітації розстрілів і абсолютно інші якісь речі, величезна кількість всього. От, тут, ну, просто це дуже така специфічна, тонка тема, навіть якщо ми не говоримо про конкретних жертв, а говоримо загалом про практики, то це, до цього треба підходити обережно. В нашому звіті це, в принципі, все пунктирно, обережно так описано. От. Але насправді я хочу сказати, що тільки фантазія російських цих злочинців їх обмежувала в тому, що вони робили. Про що ми ще? Давайте я тоді задам питання. Давай. Щодо, от ви кажете, залежало все від фантазії, скажімо так, так, да? З тих свідчень, які ви вже зібрали, проаналізували і так далі, де ви можете сказати, що, скажімо так, фантазія була найбільш полі фантазії в Росії? Ну, я, знаєте, я би не розрізняв більш жорстокі, менш жорстокі. Я не про рівень жорстокості, мені просто про самі методи, які вони застосовували. Про методи. Щось таке неординарне, може, де ви зустрічали? Ну, я, дивіться. Давай, скажи. Я зараз розповім. Я просто не хочу детально ці речі прям так описувати, просто тому, що це, ну як, не зовсім етично, і я хотів би акцентувати, можливо, трошки на іншому, я перепрошую. Про якісь випадки, у нашому звіті є описані випадки кількох людей в кінці, так, для ілюстрації. У нас, ну, Олег мені підказує, що в нас був випадок, коли людину тримали в дерев'яному ящику кілька діб на морозі. Просто. І він там не міг просто, ну, навіть лягти повноцінно, він там був постійно скрючений. Це один такий випадок. Тому, але мені здається, що говорити про різноманіття тут, тобто методів, це не етично по відношенню до людей, які постраждали. Тому я не хотів би про це говорити. Я хочу акцентувати на іншому. Дуже погано і дуже, насправді, ну, страшно той факт, що в нас види тортур і логіка того, як відбувається допит і тортури, повторюються. І повторюються не просто в межах одного населеного пункту, чи навіть одного району, коли ми говоримо, що в Балаклії так, і в Ізюмі так, які поряд знаходяться, відносно поряд. Але ми бачимо, що ті інструменти, і ті методи, і та логіка, і те, що називається паттерни, да, послідовність того, як це відбувається, вони повторюються не просто на Харківщині, десь там в межах цього, вони повторюються потім і на Херсонщині. Тобто це значить, що різні російські підрозділи, які можуть бути розділені лінією фронту в сотні кілометрів, застосовують одні й ті самі інструменти, застосовують одні й ті самі логіку дій і, наприклад, одні й ті самі військово-польові ці телефони тапіки для катування електричним струмом. Вони використовують певні практики так само побиття, травматизація, чогось іншого. І оце насправді дуже погано, тому що це показує масштаб потенційний, з яким ми ще можемо зіткнутися, коли ми звільнимо інші наші території. І люди, які там зараз перебувають, вони перебувають постійно під загрозою, під оцим ризиком цих тортур. От. Тому це насправді дуже погано і дуже, дуже, ну як, дуже, дуже викликає занепокоєння велике. З приводу підрозділів, можливо, коротко теж. Я вже говорив про те, що в нас ми не можемо виділити окремі види підрозділів.
Тому що ми не говоримо про ексцес виконавця, а говоримо про системність. Нам теж я говорив, що нам було дуже складно ідентифікувати конкретних військових як належних до певного підрозділу. Але ми можемо сказати, що до тортур причетні були як армійські підрозділи в певних ситуаціях, які безпосередньо воювали. Так само підрозділи, які виконували поліцейські функції, часто це ФСБ РФ, які використовували, ну тобто в яких є певна специфіка, тому що вони ФСБ провідна роль навіть була. Ну вони так допитують людей, це їхня, як їхній функціонал, якщо можна так сказати, тому вони спеціалісти в цьому. І там часто, да, коли ми говоримо про допити, ми часто говоримо про ФСБ. Але так само до жорстокого поводження і тортур, і ми знаємо, що в певних населених пунктах оці катівні були закріплені, так само за представниками так званих ЛНР і ДНР. О, тобто ми не говоримо, що певний підрозділ відзначився цими злочинами, а певний підрозділ не відзначився. Там в різних ситуаціях були різні, і в різний спосіб різні підрозділи могли бути до цього залучені. Ще є такий фактор, що загалом як оця етнічна відмінність, вона могла грати роль, тому що наші потерпілі дуже часто ідентифікували російських військових за етнічною ознакою. І ця етнічна відмінність, вона могла провокувати певну дистанцію, і відповідно там, ну, більший ризик жорстокості, тому що коли ми говоримо, наприклад, про так званих кавказців, да, уродженців там Республіки Чечня або Дагестану або інших, або коли ми говоримо про представників з Далекого Сходу, там умовних бурятів, то оця дистанція вона так само розривала. І, ну, тобто ви розумієте, це те, що відбувається в усіх війнах. Якщо вони не схожі один на одного, то це потенційно збільшує ризики. Ну і загалом, якби оцей загальний паттерн на придушення спротиву, на ідентифікацію тих, хто готовий до активного опору, їх вичленення і залякування і певним чином їх, ну тобто зламування їхнього опору. Так само ми говоримо зараз про депортацію. Ми ж так само стикалися з тим, що якихось людей вивозили. Да? Тому от Росія провадить, на жаль, таку системну політику, використовує абсолютно ці нелюдські інструменти для придушення спротиву, і я би сказав, що вона воює з цивільним населенням. Не просто ракетними обстрілами воює з цивільним населенням, як ми звикли всі говорити, да? А от на окупованих територіях вона часто воює з цивільним населенням. І тому визволення територій для нас настільки важливе. Тому що нам важливі не просто території самі по собі, а нам важливі люди, які зараз в конкретний момент можуть страждати. Можна я продовжу? От, власне, Борис дуже таку потрібну і актуальну тему зачепив, що це саме злочини проти населення цивільного. І в цьому контексті я би хотів трошки надати юридичну кваліфікацію цим злочинам, тому що більшість задокументованих випадків тортур і тих масштабів, які вчиняла Російська Федерація в Україні злочинів, це є імовірно злочинами не просто агресії або воєнними злочинами, це є злочинами проти людяності. І в термінології міжнародній злочин проти людяності якраз і трактується там і в Женевських конвенціях, і в Римському статуті Міжнародного кримінального суду, що це саме злочин проти цивільного населення, вчинюваний багаторазово і з подібними паттернами, ну, в різних, на різних територіях, в різних місцях, за різних обставин. Але тобто це є масив злочинів проти цивільного населення, який от в комплексі становить цей злочин проти людяності. І оскільки дії військових російських виглядають саме, як сказав колега, систематичними, взаємопов'язаними та такими, що здійснювались в межах єдиного плану і координувалися вищим, ну, військовим керівництвом, це зрозуміло, тому вони були на досягненню певної спільної політичної, спільної якоїсь мети. Це можна говорити про те, що мають ознаки злочину проти людяності. І крім того, що входило в цей план, я так більш послідовно розкажу зараз оці моменти, підсумовуючи, так, от загальний план, який вчинюваних масштабів злочинів Російської Федерації, це що які характерні риси? Це використання типового способу затримання. От якщо ми побачимо всюди, і в звіті, і те, що колега говорив, затримували всіх, фільтрували населення, перевіряли татуювання,
перевіряли, знову ж таки, телефони мобільні і інші моменти, які свідчили про належність до певної чи проукраїнської позиції, чи підтримки української армії. От. Друге – це спроби всіх злочинців приховати свої обличчя, щоб їх не ідентифікували. Це загальна практика. Тобто от, всі вони діяли переважно у такий спосіб. Так? Це утримання жертв як в певних офіційних, так і неофіційних місцях несвободи. І в тих же ж, як казали, тут і системних катівнях, де було вже інфраструктурно розроблено приміщення під те, щоб катувати на довгостроковий період людей, так і в місцях стихійного утримання. Це будинки, підвали, навіть от у нас були випадки там турбаза, де тримали на Харківщині, так? Чи в Пісках Радьківських, може, читали там статті, то там будинок. Звичайно, напроти будинку культури в Пісках Радьківських звичайний приватний будинок, де знаходилась катівня, в підвалі катували людей. Тобто, от ми про це говоримо. Далі, це і субординація, чіткий розподіл ролей між злочинців. От тих, які беруть участь в арештах, ті, які беруть участь в затриманнях, і ті, які там допитують безпосередньо і вчиняють тортури. Тобто тут провідна роль, власне, буде ФСБ, тому що вони якраз відповідальні за те, щоб цей допит пройшов якомога, максимум витиснути з людини або змусити її до певних дій. Чи там записати відеоролик, наприклад, на підтримку Російської Федерації, там, так як з Анатолієм ви спілкувалися нашими постраждалим, от його до цього змушували. Чи в інший спосіб змусити людину довести протилежне, ніж тієї мети, яку переслідувала людина в житті, наприклад, щодо української держави, щодо її української позиції. Потім наступним, це є державні нагороди, які видавались і російським службовцям за те, що вони катують наших громадян. Так? Тобто це теж частина якогось плану, це заохочення цих людей до подальших таких дій і відповідно до вчинення жорстокого воєнного злочину. Те, що ми побачили, це схожі сценарії допитів. Ну, тобто, от в переважних регіонах, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, з тих, що в нас є джерел, допити проходили за схожим сценарієм, тобто обов'язково з застосуванням або електричного струму, або інших видів катувань. І вони могли тривати як від 10, від 5 хвилин, так і тривати, іноді в нас є випадки, там до 2-3 годин навіть тривали такі допити. І може навіть більше. Тобто допити могли проводитись як вдень, так вночі. При цьому не давати спати нашим утриманим людям в тих приміщеннях, підвалах. Це могла бути або гучна музика, це могли бути або ввімкнене світло. Так? Це мало провітрювані були приміщення, те, що ми отримали дані. Так? Це були без жодних засобів гігієн умов приміщення, де люди ходили в баночку чи на відро, тому що не було можливості забезпечити туалет. Таких було дуже багато випадків щодо утримання, щодо от те, що колега сказав, це більше схоже навіть на таке утримання в такий спосіб. Тортури способом таких утримання. Так. Тобто, у нас були випадки, коли камера 1.5 на 3 метри, в якій постійно перебувають 8 людей. Так. І там є 2 умовних місця, де можна лягти. Всі інші лежать на бетонній підлозі, просто підстеливши собі щось. При цьому в камері немає вікна, немає світла, воно не провітрюється і їх виводять на вулицю 2 чи 5 хвилин на добу. Ну, от власне і останнє, це такі ж схожі методи катувань, як вже колега зазначав, і обставини катувань. Тобто за яких обставин їх забирали, і що їм приписували, так, за що їх катують, і які були самі види і методи катувань. Ну, я не буду це повторювати, тому що ми вже про це багато сказали. Отже, якщо так резюмуючи, то звичайно це питання потрібно
далі передавати на міжнародний рівень, звертатися до національних міжнародних правових механізмів, і я думаю, більшість з них вже трактують цей злочин як злочин проти людяності, вже починають такі дискусії, і це добре, і в ООН, і в структурах інших організацій обговорюють саме злочин проти людяності, який зараз вчиняється в Україні. Ну, а що тут порекомендувати Україні і загалом от найближчим часом, що нам робити в цьому випадку для того, щоб якось зменшити там рівень впливу цих злочинів? Ну, на злочини ми вплинути, звичайно, зараз поки що не можемо, це тільки перемога української армії. Але ми можемо... Ми можемо налагодити правильне, якісне документування на основах Стамбульського протоколу, це раз. І що воно передбачає? Чому я поясню? Тому що от зараз слідчі дії, медичні експертизи та фіксація травм, вона відбувається, але лише в межах кримінальних проваджень, відкритих Генеральною прокуратурою України. Тобто ми не, а зважаючи на кількість воєнних злочинів, так, і на ті масштаби, які вчиняються, і на завантаження в зв'язку з цим таких органів, як прокуратура, ми розуміємо, що цей процес буде довго тривати і немає належного рівня до документування всіх злочинів зараз. Тому пропозиція, одна з пропозицій, це така, це і Всесвітня організація проти тортури це пропонує, і ми обговорювали не раз, що саме забезпечити проведення оцих експертиз медичних, так, і втілення імплементації цього Стамбульського протоколу на рівні первинної ланки медицини. Тобто в нашому випадку в Україні це, наприклад, амбулаторії сімейних лікарів або фельдшерські пункти в селах, містечках. Тобто, щоб вони на себе в першу чергу брали оці функції з дослідження, фіксації травм, а також проведення медичних експертиз постраждалих. Тому що зараз, згідно законодавства, цим займається лише прокуратура. А так як прокуратура цим займається лише в межах відкритих кримінальних проваджень, цей процес може бути дуже, дуже довго і дуже... Тут я можу сказати ще коротко, так, що, власне, просто для доказування фактів тортур, навіть коли всім зрозуміло, що вони відбуваються, по конкретних епізодах, власне, необхідно ця ратифікація Стамбульського протоколу і всіх міжнародних документів необхідних просто для того, щоб була можливість оперативніше, швидше фіксувати наслідки. Ми розуміємо, що люди, які це пережили, на жаль, вони живуть дуже часто в таких умовах, що в них немає банально мінімальних можливостей звернутися до лікаря. Або просто через те, що в них немає грошей, або тому, що немає лікарів, або тому, що, наприклад, як у нас було раніше, в нас немає електроенергії. Просто лікарні нормально не працюють. І вони не можуть ні отримати допомогу, ні, власне, зафіксувати ці травми, навіть якщо вони до цього готові. Тому що вони так само можуть бути налякані, і вони можуть бути травмовані психологічно, їм просто може бути не до того, ви загалом знаєте, як нас люди до цього ставляться. Загалом, що я хотів би сказати, власне, для чого це потрібно, чому це важливо, те, що ми робимо, ми повинні продовжувати документувати ці злочини, їх величезна кількість. Ні один із тих суб'єктів, які залучені до цих процесів, не державні актори, державні, безумовно, слідчі, прокуратура, СБУ, всі інші. Якщо тут є якісь робочі групи з офісу МКС, так само, вони всі просто не можуть справитися з тим масивом випадків злочинів, які є. Тому ми повинні робити те, наскільки ми можемо, і продовжувати це робити. І ми продовжуємо, і ми, і наші колеги в організації, і наші колеги в коаліції «П'ята ранку», «Україна п'ята ранку». Власне, для цього ця коаліція була створена, щоб координувати цю роботу, робити її краще і ефективніше. І просто, ну, ми просто на своєму, кожен на своєму місці повинен зробити максимально можливо те, що він може. Тому що те, з чим ми зіткнемося на інших окупованих територіях, ми, на жаль, не знаємо. І я підозрюю, я писав десь себе в соцмережах, я підозрюю, що, можливо, ми не бачили там 1/5 чи 1/10 від того жаху, який потенційно може бути, на жаль. Але ми повинні це продовжувати. І, власне, як мені здається, це один із основних аргументів для міжнародної спільноти, для надання Україні будь-якої допомоги, в тому числі військової. Ми не звільняємо територію, ми звільняємо не просто територію, ми звільняємо громадян. Громадян, які конкретно зараз страждають, які конкретно зараз можуть перебувати в підвалах і яких можуть катувати. Чим швидше туди прийде українська армія, тим швидше ці страждання закінчаться.
Ми, з свого боку, ми продовжуємо цю свою роботу. Фіксації, документування, опитування людей. Намагаємося надавати їм всю можливу допомогу, наскільки ми можемо, в плані юридичних консультацій, психологічної реабілітації, якоїсь фінансової допомоги там, де вона можлива, там, де вона передбачена. І ми продовжуємо цю роботу. Ми абсолютно готові до співпраці з іншими акторами, відкриті. Ще додам, да, дякую, Борисо, ти зачепив цю важливу тему, що ми продовжуємо це робити. І, власне, що ми не просто, ми це не тільки робимо, ми ще й архівуємо для того, щоб це було корисним використання там через деякий час, ну, наприклад, там, так, у нас є для цього створена спеціальна база, навіть iDoc, і вона, це спільна база даних в межах нашої коаліції «Україна. П'ята ранку», куди кожна організація, яка документує воєнні злочини, має змогу надати свої дані. І це фактично такий закритий ресурс, яким можуть користуватися в майбутньому як слідчі органи національні, так і міжнародні правові механізми. І вже і якщо цей процес вийде на публічну дискусію, так, то ми дамо доступ до бази всім правоохоронним органам. Так? Якщо буде консолідація цього питання всередині коаліції. Так? І відповідно, це важливо з точки зору не просто, щоб це збереглося, щоб це потім передати і в контексті майбутнього створення спеціального трибуналу, так, при ООН. І кожен злочин, він вже буде зафіксовано. І він буде зафіксований, і про нього вже буде інформація, і туди підкладається протокол опитування, наприклад, туди можна навіть вносити фотографії, відео, посилання на відео. Тому це дуже корисна база, яку ми ведемо, і яка буде нашим таким архівом воєнних злочинів в Україні. Це важливо. Ну і ще хотів додати, що важливо, крім того, що назвав Борис, крім того, що назвав я щодо Стамбульського протоколу на рівні імплементації в законодавство і на рівні втілення їх, хоча б на рівні первинної ланки сімейної медицини, ще важливо створення оцих програм державних медичної і психосоціальної, психологічної реабілітації. Як це можна робити? Ну, на даному етапі, на жаль, коштів в бюджеті, як таких, дуже великих на це немає. Треба залучати побільше донорської допомоги, треба залучати міжнародну підтримку до цього. Ну і, звичайно, працювати в цьому напрямку з різними амбасадорами і з різними інституціями. Тому що саме безпека і фізичне, психологічне здоров'я – це запорука успіху того, що ця людина в майбутньому зможе вийти з тих страждань, того стану, який вона пережила. Щодо от якраз імплементації того ж Стамбульського протоколу і, в принципі, цих ідей про те, що амбулаторії місцеві мають перейняти на себе такі функції, як фіксація, первинної фіксації слідів насильства і так далі. Так. Як ви бачите, наскільки зараз рухається наше законодавство в цьому напрямку, які перспективи є, на який час можна розраховувати, щоб це було прийнято? Перспектива тут така, що це потрібно, має бути узгоджена консолідована позиція. Як її виробити? Це шляхом комунікації між усіма акторами, які будуть залучені до цього. Це і наші організації, наприклад, група організацій, група коаліції, коаліція «Україна. П'ята ранку», це міжнародні праві організації, правозахисні і інші механізми, це Офіс Генерального прокурора, це представники медичних закладів і так далі. Тобто це має бути фахова публічна дискусія. І я думаю, найближчим часом чи ми, чи інша організація обов'язково її ініціює і залучить до цього процесу цих акторів, щоб виробити спільний план дій, спільну позицію, можливо, напрацювати зміни в законодавство і втілити в життя. Тому що це дуже важливо. І це саме рівень публічної фахової дискусії. Це зараз як на рівні ідеї, на рівні пропозиції, але я впевнений, що воно буде зараз переросте в більш фахову публічну дискусію. І я вважаю, що такі шанси є, щоб це втілити на рівні хоча б первинної ланки сімейної медицини на тих територіях, де люди переживають постійну загрозу бути катованими чи пережити інший воєнний злочин. Правильно розумію, що один з варіантів це може бути як якесь тимчасове рішення на час,
скажімо, дії воєнного стану і, можливо, якийсь час після того, щоб це пришвидшити процес прийняття такої процедури? Я не готовий зараз сказати, яке це буде рішення, бо це прийматиметься все ж таки, я ж кажу, не нами зараз особисто, так? А це має бути дискусія, як воно повинно прийняти. Але вже сюди включати треба і ресурс людський, так, давайте на це, і фінансовий ресурс деякий залучати, і можливо навіть вчити спеціалістів потрібно, просвітницьку закладати функцію, навчальну функцію, так, ну не знають же лікарі зараз первинної ланки сімейної медицини, як правильно, згідно Стамбульського протоколу, проводити фіксацію травм і проводити фіксацію ушкоджень тілесних, вони цього просто не знають. Я би сказав, можна? Так. Я би сказав, що розмова про модальності рішень, да, про те, яким чином, в який спосіб, це окрема велика розмова, напевно, яка повинна так само бути проведена з людьми, фаховими правниками, які можуть підказати краще, як так. Це робити. І вона має бути проведена, звісно, з залученням всіх органів профільних державних, які просто будуть, ну, фактично це реалізовувати. Тому це окрема дискусія, необхідність така є. Необхідність така просто для того, щоб не просто там полегшити роботу нам, як документаторам, або прокуратурі, або слідчим, які збирають інформацію, це полегшить доведення фактів. Розумієте, це узагальнене розуміння, що ці злочини масово відбуваються на території України, воно є і воно очевидне. Але коли ви прийдете в суд, ви повинні прийти туди з чимось. І у вас є потерпілий, у вас є жертва, да, в певний випадок, з якими ви поговорили, якого ви опитали, а медичних документів, які підтверджують, у вас, на жаль, немає. Ну, тобто, є такі от випадки. І з цим треба щось робити, і ми повинні просто от для цього реагувати на цю ситуацію. Ну, так, зрозуміло. І тоді давайте таке ще останнє питання про загалом про роботу організації. Цікаво було, ви казали в самому початку, що організація існує вже понад 10 років, якщо не помиляюсь. Так, так. Тобто ви почали роботу ще до початку, в принципі, російської агресії, і мені цікаво, наскільки от за весь цей період, якщо коротко, у вас змінювався, скажімо, процес роботи організації, і ви згадували про те, що ви так само працювали за весь цей період з Кримом. Які є проблеми роботи, були нам до того, як почали повномасштабне вторгнення, роботи з людьми, які знаходяться в Криму, через те, що все-таки Крим не підконтрольна територія? Дивіться, я вам так скажу, ну, насправді ми в цій, ну, організація цим дійсно 10 років займається. Я думаю, на це питання краще відповіла наш лідер організації, голова правління Тетяна Печончик. Якщо потрібно, ми могли б вас координувати з нею. Вона би розповіла успіхи і історію організації, і всі проведені заходи в межах реалізації ініціативи організації. Щодо Криму, я вам так скажу, що зараз перебуває дуже багато наших цивільних заручників Криму, які потрапляють туди з Херсонської, Запорізької, в основному, областей. І зміна намагається всіляко їх підтримувати, спілкуватися з рідними викрадених цих людей, документувати ці історії, подавати це за згодою родичів на публічний простір, а також передавати ці задокументовані факти, які, знову ж таки, за згодою родичів, які знаходяться цивільних викрадених осіб, до правоохоронних органів. Тобто ми працюємо в цьому контексті, ми захищаємо права цих людей, які зараз викрадені, і проводили цю роботу і до повномасштабного вторгнення. Ця організація вже багато зробила. Ви можете ознайомитись на сайті, є звіти, аналітичні звіти організації «Зміна», і вони досить потужні і досить цікаві. Там і щодо захисту правозахисників, і журналістів, і волонтерів, і в Криму, і по всій Україні є звіт. І є багато інших звітів на сайті, в розділ «Видання», будь ласка, там можете ознайомитися з усім. Є ще така штука, що воно модулюється просто. Ну, тобто те, що було в Криму, в меншому масштабі на Донбасі, в меншому масштабі зараз, просто в більшому масштабі. Тому що ФСБ ж та ж сама. Ну, та ж сама, що в Криму, так само вона і тут. Так. Добре, то давайте тоді підсумуємо якось про... Ви можете підсумувати про ваш звіт і, можливо, про майбутні плани. Ну, ви знаєте, з приводу звіту, звіт для нас був цінний
в плані того, що ми повинні були зрозуміти, що відбувається. І ми повинні були зрозуміти, яким чином альтернативно ми можемо це показати, презентувати і пояснити. І для своєї аудиторії всередині країни, і за кордоном, що відбувається. Звісно, що цей звіт не охоплює всіх випадків злочинів, які навіть зафіксувала наша організація, звісно. Тут певний обмежений масив, який в певних конкретних, для певної конкретної мети нам підходив більше. Ми продовжуємо документувати злочини, ми будемо це робити далі. Звісно, що за певною проєктною роботою ми можемо всередині себе їх якось класифікувати, але насправді це питання другорядне. Тому що для нас не так важливо, хто ця людина, ну, тобто, чи вона волонтер, чи вона не волонтер, цивільна вона, військова вона. Ці люди всі страждають. Вони можуть бути жертвами різних злочинів, їх можуть викрадати, їх можуть катувати. З ними може відбуватися ще щось нехороше. Та? І все одно ми повинні цьому приділяти увагу, продовжувати документувати, продовжувати допомагати офіційному слідству і всім нашим колегам, всім партнерам, які цим займаються. І ми будемо продовжувати це робити і оформлювати, звісно, це все і в формі досліджень, в формі публічної комунікації, адвокації, просування всієї цієї теми, просто щоб фокус загальний західного суспільства і нашого суспільства, щоб він не збивався, щоб ми продовжували просто про це говорити. Зрозумів, дякую. І давайте ви ще якось. Ну, я так скажу, що як і колега правильно сказав, я додаю, що наша робота не зупиняється, вона буде продовжена. І в нас ще чекають, давайте так, багато звільнених територій українськими військами від російських окупантів. І там буде теж великий, боюся, простір для документування. І це потрібно робити, і це потрібно робити системно. І, власне, ми будемо працювати заради того, щоб створити умови для ефективного документування цих випадків і розслідування подальшого цих випадків тортур, як на національному, так і на міжнародному рівнях, задля притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах. Така наша глобальна місія і мета. Я би хотів, щоб так і було. Дякую.